перетворили на смітник. Мешканці вулиць Саксаганського та Рівненської скаржаться на стихійне звалище, яке з часом утворилося на перехресті цих вулиць. Неодноразово зверталися до комунальників. На прохання нарешті відреагував міський департамент екологічної політики. Наразі на місці працює техніка і вивозять сміття. Як зазначають комунальники, для ліквідації звалища об'ємом 250 кубічних метрів треба щонайменше 5 днів. Планують вивозити на полігон близько 50 вантажівок відходів. Тут же вибрасують такое, як і столи, і що угодно, мебель вибрасують. Комунтрасники, вони ж не забирають, а якщо їм ложиш листя сюди, ветки на баки, вони, от особливо зараз, це екологія, вони от сюди за камні вибрасують. Що це таке? Це звалище буде прибиратись механізованим способом. З подальшим його розміщенням на полігоні Правобережний, куди потрібно відвозити побутові відходи і куди, як правило, ці відходи відвозяться. Бувають такі случаї, ми зверху посчитали, допустимо, кубометри приблизно, але під цими свалками можуть бути ями, і ця свалка може в два рази увеличитися, так як яму засипають одразу. І зверху те, що ми посчитали. Може, ще увеличаться сроки.